Я ніколи не думала, що одного дня, звичайний четвер, почнеться не з доброго ранку, а зі слів «Прокидайся, доню!» Війна. Я тоді вперше почула сирену. Спочатку злякалася трішки, а потім почала реагувати смиренно, але зрозуміла, що це вже не смішки. Ну а далі Ірпінь, Гостомель, Буча. Цей перелік можна продовжувати вічно. Я зрозуміла, що війна неминуча і що тут нема головних і побічних. Це все було немов у пеклі. На міста з повітря почали падати бомби. Всі бігли кудись від лиха, хто за кордона, хто в катакомби. І тоді я згадала Шевченка, бо дуже вже люблю його вірші. Він казав, мов пророк, борітеся, поборете. Але поет мав на увазі діяти, а не сподіватися на диво в душі. Нас попереджали. Франко, Костенко і ще десь сотня поетів. Та хто ж їм тоді вірив? Ніхто. Повірили тільки тоді, коли самі почули звук кулеметів. Коли у двері завітали з джавеліном, стіну в садочку вибила ракета. Це те, що вони називали руським міром. Такої допомоги нам не треба. Бо на вкраїнську землю кулі сиплять градом. Проте на нашій стороні весь світ. Це може стати другим Сталінградом, якщо не схаменеться наш сусід. Та ми боротись будемо до останку. І переможемо усім на зло. Хоча і високо піднята планка. Побачать всі, русні роздвоєне жало. Бо через них уже посипалися втрати. Чимало полягло захисників. Та ще залишилися воювати солдати, які оберігають нас спокон віків. Точніше, з 14-го року, коли ми билися за східні території. І люди були змушені тікати, щоб не потрапити в ворожі траєкторії. І бігли всі, як зараз. Світ за очі. З відкритими обіймами назустріч долі, щоб тільки не здригатися від вибухів щоночі, а вранці не лежати десь у полі. Затямила собі я ще спочатку. Хай що, я буду залишатись на Волині. Бо навіть якщо серце виріжуть печатку, я завжди буду вірна батьківщині. І з того часу я перейнялась питанням. А що конкретно я зробити в змозі? Так, дійсно, сама нічого. Проте, якщо приєднаються близькі й друзі, ми зможемо сплести декілька сіток чи допомагати солдатам. Якщо ми зберемо клубок з цих ниток, то зможемо перемогти супостата. Так. Поодинці ми всього лиш люди, але знаходимося на своїй землі. Я думаю, позбудемось цього Іуди, якщо всі разом скажемо «Ні війні!»